17 мисливців на золотого ведмедя у Німеччині стартував кінофестиваль «Берлінале». За головний приз боротиметься і фільм про Голодомор в Україні. Усі деталі розкаже Тетяна Лагунова. Фестивалі починаються з червоної доріжки, і «Берліналі» не виключення. Але цього року на кінофесті, який має репутацію найсерйознішого і найполітичнішого, доріжка насправді зелена. Червона доріжка «Берліналі» виготовлена із сміття, виловленого у морі, рибальських сіток та старих килимів. 1,5 тонни відходів переробили у покриття, які постелили перед усіма кінотеатрами, які приймають фестиваль. Щоб у такий спосіб привернути увагу до проблеми забруднення світового океану. Якщо доріжка із переробленого сміття – це ноу-хау «Берліналі», то серйозне кіно вже традиція. У німецькій столиці знову покажуть фільми, які спонукають думати. Цього року йтиметься про нашу повсякденну поведінку у світі. Про глобальне потепління, про сільське господарство, про їжу, яку ми їмо. Приватна поведінка зараз є більш політичною, ніж коли-небудь, і наші фільми це демонструють. У рамках «Берліналі» покажуть сотні фільмів. Втім, за головні трофеї фестивалю – золотого та срібного ведмедів – змагатимуться 17 стрічок. Серед конкурсантів – фільм спільного виробництва України, Польщі та Великої Британії, польської режисерки Агнєшки Холланд «Містер Джонс». Це реальна історія британського репортера Гарета Джонса, який першим із західних журналістів намагався розповісти світу правду про Голодомор в Україні. Пол, це Гарет Джонсон з Лондона. Я їду в Москву. Переможців фестивалю обиратиме міжнародне журі на чолі з зіркою французького кіно Жюльєт Бінош. Найкращих оголосять наступної суботи. Тетяна Лагунов, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».